Шановні абітурієнти, шановні батьки, я відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського МОЗ України. Спілкуючись з вами в соціальних мережах, по телефону, я вирішив записати коротке відео, в якому дати відповіді на найбільш часті запитання. У 2021 році наш університет приймає студентів за магістерськими та бакалаврськими програмами. Освітній ступінь магістр, спеціальність медицина – 6 років навчання, стоматологія – 5 років навчання, фармація, промислова фармація – 5 років навчання, тільки денна форма навчання. Бакалаврські програми – фізична терапія, ерготерапія – 4 роки, медсестринство, сестринська справа – 4 роки і парамедик – 3 роки навчання. Це робота в екстреній медичній допомозі, на швидкій допомозі. Стосовно ЗНО, хочу повідомити, що цього року на всі конкурсні пропозиції, тобто всі спеціальності галузі знань 22 охорона здоров'я, також незалежно від того, чи це бюджетна, чи контрактна конкурсна пропозиція, предмети ЗНО одинакові. Перший предмет – українська мова, без літератури. Якщо у вас є ЗНО з української мови літератури, починаючи з 2018 року, його також можна буде подавати. Друге ЗНО – математика. Тут необхідно буде вибирати математику профільного рівня. Адже якщо ви вибираєте стандарт, це не дасть вам змогу в майбутньому отримати сертифікат ЗНО. Оцінка піде лише як результат ДПА – державної підсумкової атестації у додаток до свідоцтва про повну загальну середню освіту. І третє ЗНО на вибір – хімія або біологія або фізика. При цьому залишаються вимоги попередніх років до медицини та стоматології. З другого і третього предмету необхідно набрати не менше 150 балів. Але тут є додаткова можливість. Якщо ваш конкурсний бал вийшов 175 і вище, з другого або з третього ЗНО результат може бути меншим, ніж 150. Коефіцієнти на всі предмети ЗНО, на всі конкурсні пропозиції до нашого університету такі. Перше – українська мова – 0,2. Друге – математика – 0,2. І третій предмет на вибір – 0,6. Тобто кожен ваш результат ЗНО необхідно буде множити на цю цифру, тоді знаходити суму, яка в свою чергу домножується на регіональний коефіцієнт – 1,2 і на сільський коефіцієнт, якщо ви маєте на це право, ще 1,2. Це й буде ваш конкурсний бал. Крім того, залишається вимога до конкурсного балу з фармації, промислової фармації. Вона повинна становити не менше 130 балів. У всіх інших випадках, на всі інші спеціальності, мінімальний бал в нашому університеті з кожного ЗНО – 110. Тобто, якщо ви набрали 110 і вище, можете подавати заявки до Тернопільського медичного університету. В нашому університеті ми не враховуватимо середнього балу додатку до свідоцтва про повну середню загальну освіту, а також мотиваційного листа. Можете їх, відповідно, не писати. Після складання ЗНО з 1 липня розпочнеться реєстрація електронних кабінетів. Для цього необхідно буде зайти на сайт «Освіта всім» або інший сайт, який буде офіційно рекомендований міністерством, і створити електронний кабінет. В процесі введення ваших особистих даних – прізвище, ім'я по батькові, номера свідоцтва – система автоматично підтягне результати ЗНО. З 14 до 23 липня можна буде подавати електронні заяви. Цього року максимальна кількість заяв на місця за кошти державного бюджету становить 5 заяв, на контракт – 30 заяв. Якщо у вас виникають якісь труднощі з формуванням електронного кабінета, з поданням заяви, якщо ви не розумієте, як розставити пріоритети на державну форму навчання, прошу звертайтеся до приймальної комісії нашого університету за адресою місто Тернопіль, Руська, 12. І працівники приймальної комісії проконсультують вас і допоможуть створити кабінет і подати заяви, навіть якщо ви робите це не лише до нашого університету. Після 23 липня електронна база бере декілька днів
на перевірку всіх поданих заяв. І 28 липня абітурієнти повинні переглянути свої електронні заяви в електронному кабінеті. Якщо в деякій з них, одній з них, зміниться статус на рекомендовану до навчання за кошти державного бюджету, у вас є 5 днів для того, щоб подати оригінали в той заклад за тією заявою з тим пріоритетом, куди ви були рекомендовані. Цього року, як і минулого, у зв'язку з пандемією є 3 варіанти подання оригіналів документів. Перший – це традиційно, як завжди, приїхати особисто, подати оригінали до закладу. Другий – надіслати оригінали поштовою службою з описом вкладень. І третій – переслати копії документів електронною поштою з обов'язковим накладанням електронного цифрового підпису, або, як він зараз називається, кваліфікованого підпису. Як його створити? Порадьтеся з батьками. Після цього залишиться лише укласти угоду про навчання з Тернопільським національним медичним університетом.